Вітаю в ефірі новини Львівщини від телеканалу «Правда тут». У студії для вас працює Анастасія Литвин. Субота видалася насиченою на цікаві події. Чим запам'ятався день, розкажу уже за мить. Коли до зарплати ще далеко, а гроші потрібні терміново. Львів'яни вдаються до неофіційного заробітку, як от продаж квітів. Чи прибуткова така справа? Після довгоочікуваного відкриття перинатального центру минув місяць. Що змінилося, а що ще залишилося зробити? У Львові люди з інвалідністю розповіли про нескореність, успіх, подорожі та довели, що життя яскраве попри усі обставини. Затримали грабіжників. Патрульні отримали виклик на вулицю Виговського, де в одному з під'їздів заявник побачив невідомих, які перевіряють замки квартир. На місці вони помітили двох чоловіків, які намагалися шмигнути від патрульних та викинути металевий предмет, який виявився серцевиною від замка. Підозрювані поводили себе агресивно. На місце викликали ще один екіпаж поліції, які вже обстежили під'їзд заявника і виявили два пошкоджені замки від квартир. Затриманих доставили до відділку поліції. Прикордонники завадили контрабанді сонячного каміння. На пункті пропуску у Гринів українець на своєму Рено намагався виїхати до Польщі. Проте зелені берети завчасно отримали інформацію про можливе незаконне перевезення бурштину за кордон. Тож автівку відправили на поглиблений огляд. Як результат, в панелі прилиці виявили сховок із 5 кілограмами необробленого сонячного каміння. Знахідку вилучили для проведення експертизи та встановлення вартості. Крім того, чоловік втратив свій автомобіль як засіб незаконного перевіщення товарів. 47-річного бізнесмена із Жовківщини затримали за спробу дати хабар прокурору. Підприємець пропонував 1500 доларів США хабара прокурору Радехівської прокуратури, аби той закрив кримінальну справу щодо нього. Річ у тім, що на бізнесмена порушили провадження за фактом привласнення понад 250 тисяч гривень бюджетних коштів, а ділок хотів змінити кваліфікацію його дій як підозрюваного. Прокурор відмовився від неправомірної вигоди, тож чоловіка затримали. Наразі тривають слідчі дії. Шлях до українського громадянства пролягатиме через знання солов'їної. На державному рівні планується провадити іспити з української мови для тих, хто хоче вважатися своїм ще й на юридичному. Це передбачено в указі президента Петра Порошенка. Детальніше про можливі нововведення розкажуть мої колеги. Українське громадянство має бути виправданим. Той, хто захоче отримати наш паспорт, в недалекому майбутньому буде змушений не лише подавати необхідні документи, а й складати сертифікаційний іспит із солов'їної. Відповідний наказ підписав Петро Порошенко. Указ президента України про невідкладні заходи щодо зміцнення державного статусу української мови та сприяння створенню єдиного культурного простору України. Розробити у 2-місячний строк з урахуванням пропозицій експертної групи та затвердити державну цільову програму на 2018-2028 роки, спрямовану на забезпечення всебічного розвитку і функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя, створення єдиного культурного простору України та збереження цілісності культури. Основна увага указу скерована на засвоєння вітчизняної мови саме іноземцями. У міграційній службі запевняють, охочих отримати українське громадянство чимало. За 2018 рік, за 5 місяців з січня по травень місяць, у нас набуло громадянство в загальному 300 прийнято рішень. Приблизно 300 прийнятих рішень, скасовано всього 3. Ебі приїхав до нас з Палестини. В Україні живе вже 2,5 роки. Каже, відмовитись від попереднього громадянства справа відповідальна. Однак у нього все ж... Є думки, щоб отримати українське громадянство, тому що це мені дуже важливо. Я... Головне, що я тут відчуваю, що я як українець. Не чужа людина або не іноземець, який просто живе і навчає в Україні. Хлопець вивчає у Львові англійську філологію. Для того, щоб вступити до нашого вишу, Ебі опанував українську мову та історію. Тому жодні іспити на отримання громадянства для нього не страшні. Було важко, але я так дуже старався, щоб вивчити ту мову. Вона мені дуже сподобалася, вона така молода мова. Я дуже люблю слухати українську музику та слухати українські вірші. Про важливість надання особливого статусу українській неабияк знає Святослав Літинський. Свого часу через судові позови громадський активіст відстоював солов'їну. Був першим, хто отримав внутрішній паспорт без дублювання російською. А також домігся маркування іноземної побутової техніки вітчизняною мовою. Давно в Верховній Раді є законопроект 5670-д про українську мову як державну.
і його теж потрібно приймати. Тобто такі півкроки, що лише для прийняття громадянства іспит української мови, на мою думку, цього надто мало. Політологи ж зазначають, що з цим указом в уряді трохи запізнилися, адже заходи з пропагування української потрібно було проводити ще в 91-му році. Державна мова виконує в суспільстві не лише комунікативну функцію, але й державотворчу функцію. І саме коли ми подивимося на історію західної цивілізації, на те, як формувалися сучасні держави, такі як Німеччина, Італія, Франція, побудові цілісного державного організму передувала мовна стандартизація. Як показує світова практика, мовний іспит для отримання громадянства не новинка. До прикладу, в сусідній Польщі тест на знання мови є обов'язковим з 2012 року. В Іспанії, аби отримати громадянство, окрім мовних знань, потрібно ще й добре орієнтуватися в Конституції та в державному устрою. Чи не найсуворіші вимоги до громадянства у прибалтійських країнах? Там іноземці змушені знати ще історію держави. Валерія Паненко, Сергій Хорсун. Правда тут. Подорожчанню бути. Нацбанк прогнозував збільшення цін і тарифів під кінець року майже на 9%. Зокрема, вартість газу на внутрішньому ринку наблизиться до ціни імпортного. Відтак, української валюти до 2019 року поменшує на 7%. На рівень інфляції, за словами представників НБУ, вплине безліч факторів, серед яких підвищення адміністративно врегульованих тарифів і цін. Пільговиків поменшило. Держава зможе значно заощадити, адже обсяг призначених субсидій скоротився на 75%. І так середній розмір субвенцій порівняно з минулим роком знизився майже на 40%. Нині сума субсидій по Україні складає близько 700 мільйонів гривень, а цьогоріч у червні на одне господарство припадало всього 100 гривень субвенцій. Додам, що Мінсоцполітики наступного року планує впровадити монетизацію субсидій. Споживачі отримуватимуть пільгові кошти готівкою або ж на рахунки, самостійно вирішуватимуть, як їх використовувати. Усі українці з нетерпінням чекають того самого дня, коли візьмуть у свої руки зароблені гроші. Часто буває таке, що до зарплати ще далеко, а кошти потрібні уже. Відтак вдаються до швидкого і неофіційного заробітку. Наші журналісти провели експеримент на вулицях Львова, продаючи квіти перехожим. Скільки вдалося заробити, дізнаєтеся уже за мить. Львів – туристичне місто, тому способів швидкого заробітку тут більше, ніж в інших регіонах. Хтось грає для перехожих на музичних інструментах, хтось проводить екскурсії, а хтось додає місто романтичного настрою та продає квіти. Ми вирішили дізнатися, чи реально так заробити хоч якісь кошти. На одному з базарів купуємо 3 букети з домашніх квітів. І у нас є 1.5 години, щоб їх продати. Чи повернемо ми витрачені кошти та чи щось заробимо? Центр Львова, 12-та дня. Місто переповнене туристами та місцевими. І наші перші спроби продати букети. Доброго. Не хочете придбати для своїх пані чудові квіти? Наші пані не хочуть. Добрий день. Придбайте для своєї пані квіти. Дивіться, які красиві. Оберіть, які вам подобаються. Подивіться, які красиві. Ми ходимо центром уже 20 хвилин, але всі букети на місці і ще навіть копійки не заробили. Але ми так легко не здаємося, тож знову і знову намотуємо кола центром міста. Подня, придбайте для своєї пані квіти. І от нарешті через годинку прогулянки під палючим сонцем ми почули так. Прошу. 40 гривень. Все. Дуже дякую. До побачення. Мінус один букет і перших 40 гривень в кишені. Продовжуємо. Серед сотень людей, котрі знервовано кидали нам своє «ні», знайшовся ще один джентльмен, котрий придбав квіти для своєї дівчини. Дам вам 30 гривень. Давай. Я собі потім покажу по телевізору, як ми поговоримо. А з кого ви? Правда, тут Львів. Правда, тут Львів? Дякуємо. Чи реально заробити, продаючи букети? Так, ми купували ці квіти, а продавці зазвичай вирощують їх власноруч, не витрачаючи на це коштів. Тільки от така праця дуже важка. 10, 20,
30, 40, 60, 70. Свої гроші ми повернули, але залишився ще один непроданий букет. Втім, ми вирішили залишити його собі. Юлія Янішевська, Роман Бучко. Правда тут. У Львові припинили чергову схему неправомірного імпорту. Під час обшуків в одному зі складських приміщень міста виявили велику кількість товарів іноземного виробництва, побутового та гігієнічного призначення, але які не сертифіковані на території України. Також знайшли та вилучили чорнову бухгалтерію та необліковані готівкові кошти. А от везення зазначеної продукції на територію України відбувалося подрібними партіями без плати належних митних платежів і податків. Далі товари продавали через поштових операторів. Загальна вартість вилучення складає майже 2,5 мільйони гривень. Наразі ще тривають слідчі дії. Нарешті відкрили. З 22 червня у Львівському перинатальному центрі вже почали приймати пологи. Нині ж у медзакладі працюють майже усі відділення, окрім гінекології. Наші журналісти побували в щойно зремонтованому центрі та проінспектували стан установи після такого довгоочікуваного відкриття після 5-річної реконструкції. Його ремонтували 5 років. І врешті-решт Львівський перинатальний центр відчинив свої двері для вагітних. 22 червня у медзакладі повноцінно запрацювали майже усі відділення. Патологія вагітності, родильні зали, операційні та стаціонар. Спершу майбутні матусі потрапляють до приймальної, де реєструють їхні дані. Лише згодом породіллі потрапляють у пологові кімнати. Паспортну частину записуємо жіночки, записуємо адресу, все, діагноз вказуємо і вже йде по ходу історії потім. Скільки на даний час вже маєте пацієнток? 295. Палата оснащена сучасним обладнанням та облаштована усіма умовами для комфорту породіль та їхніх малюків. Облаштовані ліжко, трансформер, на якому приймається пологи, монітор, який слідкує за станом плода під час пологів, пологальний столик з підігрівом знизу і зверху. А потрапивши в операційний блок, можна відчути себе героєм серіалу «Доктор Хаус». Сенсорні двері і сучасні технології. Саме тут відбуваються життєво важливі операції для майбутніх матусь та їхніх немовлят. Операційний стіл, лампа, яка освітлює операційне поле, наркозна слідкуюча апаратура, столи, де розкладається операційна інструментарій, нитки, матеріал шовні, матеріал перев'язувальний. Які саме операції тут здійснюються? Оце ж не проста операційна, це все-таки в перинатальному центрі. Операції під назвою кесарів гостин. Пологи мають бути безпечними. Якщо виникають якісь там елементи небезпеки з боку плода чи з боку мами, значить в інтересах мами чи плода, чи обох, показана операція кесарів гостин. 3 вересня 2013 року Львівський обласний перинатальний центр закрили на реконструкцію. Демонтували все обладнання. 436 осіб медперсоналу частково працевлаштували в інші медзаклади. Однак будівельні роботи на тривалий час зупинили через нестачу фінансування. Нині ж у перинатальному на світ з'явилося близько 200 малюків. У середньому відбувається від 15 до 20 пологів, 10 пологів може бути. На даний час відбулося 190 пологів. Достатньо лікарів, які можуть приймати пологи, які можуть спостерігати за вагітними, які надають допомогу недоношним дітям, всім доношним, недоношним, в тому числі і в реанімаційному відділенні для дітей недоношних. Наразі у центрі очікують ще на реконструкцію гінекологічного відділення. І хоч у попередні роки з фінансуванням були проблеми, то сьогодні їх уже немає, запевняють у медзакладі. На функціонування установи є обласний бюджет. Ну, крім того, є централізоване поступлення розподілу медикаментів різних. Так що, скажімо так, на даний момент ми не бачимо якихось обмежень в нашому фінансуванні. І все ж львів'яни таки дочекалися обіцяного. Перинатальний центр запрацював наповну після довгої перерви. Нагадаємо, відкриття медустанови розпочали звільненням 4 лікарів, які не впорались зі своїми обов'язками. Давид Берішвілі, Оксана Павлишин, Сергій Хорсун. Правда тут. День відкритих сердець. У Львові люди з інвалідністю поділилися своїми фантастичними історіями. Говорили про нескореність, успіх, подорожі, вкотре довели, що, незважаючи на будь-які обставини, життя може бути яскравим та наповненим позитивними емоціями.
Іван Маслюк – непересічна людина, життя якої є прикладом відчайдушної нескореності, нескінченної віри в себе та в свої можливості. Хлопець має діагноз ДЦП, проте це не завадило йому піднятися на Говерлу, а також на спеціальному велосипеді здійснити подорож зі Львова до Лісабону. Про усе це, а також про плани на майбутнє Іван розповів під час заходу і підкреслив, що немає нічого неможливого. Головне – вірити в свою мрію і робити кроки до її здійснення, адже світ любить сильних. Я завжди точно знаю, що все буде добре. От того не було раніше зі мною, коли я дивився на світ з одного ракурсу і думав, що моя проблема найбільша. Насправді тепер, коли я стикаюся часом з проблемами інших людей, я усвідомлюю, що я насправді щасливий і нічим не обділений від Бога. Поділитися досвідом та надихнути власною історією успіху приїхала також Оксана Кононець. Фотомодель на візку, переможець національного конкурсу «Краса без обмежень», а також представниця України на конкурсі «Міс світу на візку». Декілька років тому з дівчиною сталася жахлива трагедія. Вона випала з балкону п'ятиповерхівки. Проте ані важка травма, ані біль не змогли зламати її волю до життя. Були відчаї, були зльоти, падіння, але я все переборола, я так вважаю. Не потрібно замикатися всередині собі, а жити повноцінним життям, бути собою. Бажання творити добро та допомагати людям об'єднує. Про це свідчить переповнена зала людей, які із відкритим серцем прийшли послухати спікерів та в затишній атмосфері поспілкуватися один з одним. Це не є якийсь день, щоб жаліти когось чи збирати кошти на щось. Це просто момент, де, я думаю, кожен знайде якісь відповіді на свої запитання. Особисто я, в мене життя повністю помінялося, і мені би хотілося, щоб це відчув кожен. Живіть, закохуйтесь, подорожуйте. Саме такий меседж організатори та спікери заходу мали на меті донести усім, хто долучився до події. А це не лише львів'яни, а й гості з Тернополя, Чернівців, Івано-Франківська та Києва. І, безперечно, це їм вдалося, адже такі історії просто не можуть залишити когось байдужим. Мар'яна Світящук, Роман Бучко, «Правда тут». Ремонт концертам не перепона. У Львівському органному залі вперше за його історію проведуть масштабне оновлення. Роботи стартують у понеділок. Наразі заплановано повністю освіжити хол, коридор та фойє. Попри глобальність, ремонт не завадить концертам та не перериватиме сезону, запевнили працівники будинку камерної музики. Адже у серпні в концертному залі відбудуться три масштабні проекти. На реконструкцію органного залу з міського бюджету виділили понад півмільйона гривень. Ось такими були новини на цю мить. Слідкуйте за нашим ефіром і не шукайте «Правди» на інших телеканалах. «Правда» тут.